Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Сезон кабачків у самому розпалі, і я хочу поділитися рецептом, який може стати ідеальним сніданком, перекусом або вечерею. Готується швидко і без зайвого жиру. Ці яскраві літні мафіни з кабачків і курячого філе готуються без олії, усе змішую і просто запікаю в духовці. Ніяких складних маніпуляцій, просто і швидко. Соковиті всередині, зі смачною скоринкою зверху, а головне, страва легка, бо готується без смаження. Ідеальний варіант для тих, хто цінує простоту, смак і здоровий підхід. Зберігайте рецепт і готуємо разом. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Для початку підготую всі інгредієнти, беру кабачок, молоденький у мене, і натираю його на тертушку, далі додаю трохи солі, перемішую і відставляю десь на хвилин 10, нехай пустить сік, і потім його я відіжму і приберу зайву вологу. Далі помідорчик в мене такий не дуже великий, подрібнюю, роблю ось так, нарізаю кубиками. І далі, друзі, все дуже швидко, просто. До речі, можна одразу увімкнути духовку, нехай розігрівається, і поки все підготую, вона якраз вже буде готова до випікання. Температура духовки 200 градусів. Ну і як бачите, друзі, зелень у мене цибулька зелена, і кріп, і петрушечка. Далі натираю шматочок сиру, і тепер філе. В мене ось таке мале філе, воно називається міньйон. І це, мені здається, буде більш ніжно всередині, але дивіться, ви можете взяти звичайне філе, ось так дрібними кубиками нарізаю, і тепер далі у іншій мисочці роблю таке собі тісто, яйця, сметанка, трохи солі і чесничок. Також додала перчик мелений, і тепер борошно, додаю в нього розпушувач і ось так перемішую. І все, друзі, ось подивіться, ось така консистенція повинна вийти. І тепер кабачки прибираю ось цей сік. Зайва волога не потрібна, бо там будуть помідорчики, вони соковиті. І тепер змішую кабачки із сиром, також додаю зелень і помідорчики, все перемішую. Друзі, як бачите, це дуже все швидко. Додаю також філе і досолюю, також знову все змішую і тісто. Все, друзі, духовка майже розігрілася, і ось така, подивіться, консистенція повинна вийти. Ну і буду запікати ось в таких силіконових формах. Дивіться, друзі, якщо у вас металева форма, така, знаєте, буває цільна, треба змастити кожен цей осередок або рослинною олією, або вершковим маслом. І все, друзі, буквально 35-40 хвилин, і ось подивіться, які вони вийшли. Аромат такий, що складно просто встояти і не спробувати. Дуже гармонійна страва, навіть тим, хто не фанат кабачків. Зверху золотиста скоринка, а всередині м'які, ніжні і такі ароматні, друзі. Помідори дають соковитість, сир, зелень і спеції у поєднанні таку пікантність, а курочка додає ситності. Ну і все це без краплі олії, просто в духовці. Я б сказала, що це така міні-запіканка у зручному форматі. Тож збережіть
цей рецепт і спробуйте приготувати. Це дуже смачна і корисна страва. Ну, а також дивіться інші рецепти на каналі і, звичайно, чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!